як насправді сила лева в тобі. Лідер Китаю Сі Цзіньпінь заявив, що Пекін підтримує проведення міжнародної мирної конференції щодо України, але за участі Росії. Про це він сказав на переговорах із канцлером Німеччини Олафом Шольцем у Пекіні. Цитуємо. Лідери двох країн провели поглиблений обмін думками щодо війни та заявили, що Китай і Німеччина зобов'язуються дотримуватися цілей і принципу статуту ООН, виступають проти використання ядерної зброї чи нападів на мирні ядерні об'єкти, а також наполягають на незалежному розв'язанні питань міжнародної продовольчої безпеки і дотриманні міжнародного гуманітарного права. Йдеться в заяві Міністерства закордонних справ Китаю. Сі Цзіньпінь закликав усі сторони працювати разом, щоб якнайшвидше відновити мир і не допустити виходу конфлікту з-під контролю. Китай підтримує всі зусилля щодо мирного врегулювання, а також проведення міжнародної мирної конференції, визнаної як Росією, так і Україною, з рівною участю всіх сторін, додав Сі Цзіньпінь. Бачимо, що очевидно представників Китаю в Швейцарії не буде, бо раніше як повідомлялося, що буде за ініціативу України Формула миру в Швейцарії проводитися, понад 100 представників різних країн буде, Росії точно не буде, і під питанням представництво Китаю. Очевидно, що Китай після цієї тези навряд чи буде представлений на цьому форумі. Ну, але будемо стежити, будемо спостерігати, як воно насправді буде. Хочу вам нагадати про те, що в умовах, коли нам не вистачає або її зовсім немає допомоги наших союзників, ми розробляємо і удосконалюємо власне озброєння. Про що зараз скажу? Про ракету «Нептун», радіус дії якої був 300 кілометрів. Зараз же переконують наші відповідні відомства, що удосконалення цієї ракети буде наступним. Вона тепер зможе бити на 1000 кілометрів, це дуже багато. І відповідно, що виробництво ракети «Нептун» буде збільшено в десятки разів у цьому році. Ну і про це повідомив представник США, який перебував з робочим візитом в столиці України. Ну, я хочу вам сказати, що якщо 1000 кілометрів буде досяжність цієї ракети, відповідно ми зможемо влучати і по території Російської Федерації, і по критичній військовій інфраструктурі. Нагадаю вам, що ми завдали неабиякої шкоди росіянам, б'ючи безпілотники по нафтопереробній галузі Російської Федерації, країни-агресорки. І це дуже не сподобалося і дуже захвилювалося в Білому домі. Нагадаю вам, спочатку Саліван приїздив неофіційним візитом в Україну, згодом офіційно вже виступив Ллойд Остін, очільник Пентагону, і сказав, що, мовляв, нехай Україна шукає якісь інші цілі, тому що удари по НПЗ, вони впливають на світові ціни нафти, і, відповідно, це дуже і дуже недобре. Сказали ай-яй-яй. На що, нагадаю вам, Дмитро Кулеба відповів буквально вчора, що ми можемо йти на якісь розмови, на якісь дискусії щодо того, де використовувати свої безпілотники, якщо нам надають ПВО. Якщо нам відмовляють в захисті нашого неба, якщо відмовляють нам в обороні нашої території, про що тоді ми можемо говорити? Що ми можемо обіцяти або про що домовлятися? Давайте далі говорити по фронту, що відбувається на ньому і не тільки. З нами на зв'язку голова Ради резервістів сухопутних військ України Іван Тимочко. Пане Іване, вітаю, слава Україні! Героям слава, радий вас бачити. Пане Іване, хотів би проговорити в першу чергу це по тому, що відбувається на фронті. Зараз надважка ситуація в районі Часового Яру, це біля Бахмуту і західніше від Бахмуту. І тим не менше, очільник головного управління розвідки Кирило Буданов каже, що слід очікувати наступальних дій від ворога наприкінці травня. Вони і зараз наступають, тобто, як ви вважаєте, це будуть ще масштабніші, потужніші атаки ворога, і чи в них є сили та засоби для цього? Це все буде залежати, чи нові напрямки, чи, скажімо, ті, які зараз є гарячі для наступу ворога. Це буде залежати від того, яких результатів вони досягнуть в короткостроковій перспективі. І якщо вони мають завдання зараз зайняти Донецьку область повністю, це наказ Путіна ще з прадавніх часів, як це можна сказати, ще з часів початку АТО, Донецька, Луганська область як самоціль. Ну і також в них серйозне стоїть питання завоювати повторно ті території, які вони завойовували,
але в силу непрофесійності в свій час, що російського командування, що російської армії, і навпаки, в силу готовності і професіоналізму наших військових, від солдата до генерала, які дало можливість звільнити ряд територій, те ж саме Харківську область. І зрозуміло, вихід ворога з Сумської, Київської області, Чернігівської, зрозуміло, що всі ці виклики, перед якими опиняється російська армія зараз, а насправді це виклики. Країна, яка претендувала своєю армією захопити пів Європи, не спроможна зайняти навіть, скажімо, районні центри швидкими операціями, витрачає на це місяці, як було з Авдіївкою, та свій час, як було з Бахмутом. Та ж сама ситуація зараз всім зрозуміла, де основний напрямок удару ворога перебуває. Один з основних, скажімо, на Бахмутянському напрямку, в сторону Часового Яру. Тут зрозумілі їхні цілі і їхні бажання досягти чи проміжних результатів, чи тих результатів, які мали бути досягнуті під час планування зимово-весняної військової кампанії. Звичайно, що росіяни зараз проведуть аналіз подій, бо все-таки так виглядає, що задіяні зараз стратегічні резерви, і все-таки їм прийдеться брати якийсь час для того, щоб перегрупувати війська, докомплектувати, поповнити склади, вирішити якусь внутрішню російську проблему з паливом. Теж для них теж зараз дуже питання серйозне, оскільки питання бензину і дизелю. Та, ви на зв'язку. Дизелю і питання того ж самого палива авіаційного для авіації, якої в них хоч нам дуже багато, але паливо вони теж виробляли на тих, власне, авіаційні МТЗ, які зараз знищені або пошкоджені настільки, що МТЗ не виконує своїх завдань по поповненню палива. А по суті, якщо немає палива, яка б надпотужна армія не була, вона швидше за все буде стояти. Проблему поставок палива в свій час росіяни не змогли вирішити на Київському і Сумських напрямках, і вони змушені були відступити, хоча там вони задіювали одні з найкращих боєздатних підрозділів. Тому чекати про цей наступ, який вони зараз можуть собі визначити, чи як додатковий, чи все-таки будуть намагатися, скажімо, повторно виконати план, який не виконали під час зимово-весняного наступу. Тому у нас 1500 кілометрів у нас, по суті, зараз активних бойових дій фронту. Хоча кордони з Росією – це 2,5. Де вони визначать наступні напрямки? Все буде залежати від того, наскільки буде успішною зараз кампанія. Тут варто розуміти, що якщо наше командування чи ставка головнокомандувача заявляє про те, що ворог планує наступальну операцію після відновлення своїх сил, звичайно, вони знають напрямки або прораховують ці напрямки, де може просуватися ворог. Зараз дуже складно і насправді це і неправильно прогнозувати ті напрямки, де ворог може почати на наступ, з урахуванням надзвичайно багатьох чинників, багатьох ситуацій. Я вам скажу так, ми ще навіть не знаємо, до яких масштабів може дійти та ж сама повінь в Росії, а вона може теж серйозно вплинути навіть не стільки по видатках на армію, як на внутрішньоросійські політичні розклади, бо до безкінечності ігнорувати населення, а там уже 8 областей затопило, Путін все одно і його влада не зможе. Безперервно назначати винних теж вони не зможуть. А для того, щоб там перекинути і військових для рятувальних робіт, і відновлювальних, і тих самих державні служби надзвичайних ситуацій, авіацію, медиків, величезну кількість органів держвлади скерувати на ці напрямки. Звичайно, що він може постати рано чи пізно, Путін, перед вибором, чи воювати далі в Україні, чи все-таки реагувати і допомагати своєму населенню з метою уникнення якихось бунтів. Ми вже ж бачимо багато відео в інтернеті, коли сім'ї російських солдатів там звертаються до Путіна, жалісливо розповідають, що погані бояри, ти хороший цар, наш чоловік на фронті, тато на фронті, а ми тут топимося, плаваємо, нам ніхто не допомагає.
Це теж питання, скільки може і навіть цей потоп вплинути на перебіг подій в Україні. Так що тут вже напевно за комплексом тих подій ми зможемо приблизно, чисто для громадськість, зможемо аналізувати ситуацію не швидше, ніж за місяць.